Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому ефірі ми поговоримо про музичний фестиваль, де бард із Кривого Рогу Євген Касян виборов перше місце у вокальному жанрі. Більш детально про це нам і розповість бард Євген Касян. Вітаю, пане Євген. Вітаю вас. Вітаю вас з перемогою, з цим першим місцем. Дякую. На цьому фестивалі. Поділіться своїми враженнями от, від участі у фестивалі. Цей фестиваль був створений, якщо так можна сказати, на День Незалежності України. Стартував польсько-український фестиваль, який називався «Гаряче літо без кордонів». Я прийняв там участь в номінації «Вокальний жанр», «Стиль виконання, авторська пісня». На цей фестиваль я потрапив завдяки Фоміної Ользі Володимирівні та викладачу Шевченко Юрію Васильовичу. Це дуже добрі та чуйні люди. На цьому фестивалі я посів перше місце та став лауреатом цього чемпіонату. Чудово. Які були ваші емоції, коли оголошували переможців і ви дізналися, що у вас перше місце? Я думаю, що у кожної людини емоції однакові. Якщо ти приймаєш участь у якихось змаганнях, звісно, хочеться бути першим. І хочеться, щоб те, що ти робиш, воно було людям потрібне. Тому, якщо моя праця комусь потрібна, то я дуже радий. Чудово. А як готувалися до фестивалю? Ну, по-перше, сказати чесно, то я навіть і не думав, що я туди взагалі попаду, у цей фестиваль. Бо цей фестиваль міжнародний, українсько-польський, як я повторюсь, вже казав. Мені помогла Фоміна Ольга і Юрій Шевченко туди попасти. Отак я і попав туди. Чудово. Як ви плануєте використовувати цю перемогу для своєї музичної кар'єри? Ви знаєте, я буду писати пісні краще писати. І щоб людям нравилось. Давайте поговоримо про вашу авторську пісню, так? Яка її історія і чи вона для вас особлива? Ну, моя авторська пісня. Я в своїй авторській пісні співаю про те, що у мене болить на душі. Я також співаю в театрі авторської пісні, і це ДК «Мистецький». І там дуже гарні викладачі, ну не викладачі, я вибачаюсь, а руководителі наші. І це Надія Косяк та Лазарев Олександр. І туди приходять люди, які не хочуть співати. І я вже там 8 років співаю. Ну, такий вже доволі чималий, да. така всім, дорога. Да. Так, але ж все-таки про пісню. Про вашу пісню, з якою ви виступали на фестивалі. Так? Давайте поговоримо про неї. Чим вона для вас особлива і чи є якась історія її створення? Ну, ця пісня моя, яка називається «Я український солдат». Чим вона особлива? Ви знаєте, я коли дивлюся якісь передачі або ну, по інтернету, або новини, і дивлюся на наших захисників, на наших солдат, на наших воїнів ЗСУ, яке нас обороняє, і на те, яким важким трудом їм дається ця перемога,
То ви знаєте, я одразу беру аркуш і пишу пісню, тому що у мене одразу з'являються пісня, яку хочеться написати і донести цю біль людям. Тому що в піснях це якось є, в піснях більше можна сказати і донести те, що так не розказати. Пане Євген, і давайте про ваші музичні творчі плани на майбутнє. Можливо, щось готуєте або до чогось готуєтесь? Ну, я продовжую співати в театрі авторської пісні, писати буду пісні. До чого я готуюсь? Надіюсь, що може мене колись іще запросять в якомусь фестивалі співати, дуже б хотілося, звісно. Ну і співати буду там, де будуть мене запрошувати. Чудово. Ну а я зараз думаю, що було б дуже, дуже добре почути вживу вашу пісню, з якою ви перемогли на цьому фестивалі. І нашим глядачам так же само, я думаю, буде дуже цікаво послухати. Тож, пане Євген, прошу. Дякую. Добрий ранок, моя Україно, це я український солдат. Я звертаюсь до вас, мої любі, доки є у мене ще час, доки нас вогнем не накрило, доки гради ще не летять. Я звертаюсь до вас, мої любі, будем намертво ми тут стоять. Україну свою любоненьку не дамо ображати русні, козаки ми від батька й до діда, росіяни навік вороги. Українським героям слава, вічна шана їм навіки. Не вмирають герої наші, а йдуть у інші світи. Лупануло вогнем прицільно, розірвало все навкруги. Хтось молитву читає тихенько, ти підмогу нам, Боже, прийшли. Хтось лежить і ніколи не встане, бо немає ні рук, ані ніг. Побратимів багато втрачаєм на святій українській землі. Буде вільна моя Україна, сама рідна у світі земля, і під небом блакитним і мирним будуть квітнуть пшеничні поля, будуть бігати і гратися діти, посміхаючись мамам своїм. За майбутнє України ми життя віддаємо свої. Пам'ятайте нас, пам'ятайте, подвиг наш хай війде у віки. І ніколи не забувайте, що за вас ми життя віддали. Ми вмираємо, стікаючи кров'ю, у своїх бліндажах на землі. І ми хочемо тільки одного – перемоги на рідній землі. І ми хочемо тільки одного – перемоги на рідній землі. Слава Україні! Героям слава, пане Євген. Дуже гарна пісня, дуже гарна. Тепер я розумію, чому ви перемогли на цьому фестивалі. А що надихнуло вас на створення цієї пісні? Ви знаєте, хочеться дуже подякувати нашим солдатам, нашим воякам, ЗСУ, що вони нас обороняють. Тому що ми зараз можемо так спокійно балакати, бо ми при фронтовому місці, і це завдяки їм.
І я дуже хочу їм подякувати оцією піснею. Якщо це можливо, то я їм дякую цієї пісні своїми словами. Дуже гарна ось пісня, я написав і пісню. Я думаю, що у вас вийшло подякувати нашим військовим. А я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ще раз вітаю вас з першим місцем в цьому чемпіонаті. Дякую. А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас був Барт Євген Касьян. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.